Ми збирали хлопцям наших медрон. Збирали в Фейсбуці, і звичайно ж сума велика, 140 тисяч. Важко зібрати швидко. Хлопці допомогли їм частково, хлопці вигрузили все, що в них було, де можна і де не можна. І ми вирішили провести концерт, щоб допомогти зібрати оту суму, яка залишилась, і ще на аксесуари. І цей дрон буде використовуватись на 80% на кордонах з орками. Ми тут зараз завдяки нашому ЗСУ, друзі. Ми завдяки тут нашій армії. І ми можемо посміхатися, ми можемо говорити, ми можемо вільно пересуватися містом завдяки нашій армії, друзі. Величезне їм за це дякую. І сьогодні цей благодійний концерт, це все на підтримку, друзі, наших ЗСУ. І я дуже їм вдячний. Я думаю, що ви теж так думаєте. Повертатися до нашого звичного життя і всілячески допомагати нашим хлопцям на силу. Морально, ми їх любимо, ми вас любимо, дякую вам велике. Ну, життя ж не зупиняється, треба намагатися його розвивати і продовжувати. Все буде в Україні. Я дуже люблю тюльпани, мені больно в війну повірити, але побіда, я вірю, за нами. Нам світило зимнє сонце. Была оттепель, птицы пели. Зачем ты к нам, Россия, пришла по указу зверя? Сегодня зима, грохот, Киев дрожит, плачут дети, а Конотоп, Чернигов, Харьков стоят за столицу от зверя. Зачем ты, солдат русский, стреляешь в дома наши? Не ты же их строил, и не тебе забирать крыши наши. Уходи, солдат русский, уходи с моего порога. Завтра весна, слышишь? А я так люблю тебе тюльпаны. Но тебе не понять, на моем пороге до сих пор работают твои грады.